Пухнасті рожеві хмари, що буквально звисають над головою, не залишають байдужими абсолютно нікого. Японські дерева, як виявилось, чудово себе почувають не лише на своїй батьківщині. Добре прижились ці іммігранти з країни сонця, що сходить, і на Закарпатті. Одне з міст, яке облюбували сакури – Виноградів. Традиційно у другій половині квітня головна площа Виноградова перетворюється на квітучу алею. Люди сюди приходять, аби помилуватись рожевим цвітом або ж сфотографуватись на тлі квітучих дерев. Навряд чи знайдеться перехожий, який пройде цією вулицею, не зупинившись хоча б на мить. Є і такі, кому годинами не набридає насолоджуватись цією природною красою. Буйне, красиве цвітіння, що не нарадуєшся просто. Усе чекає на цю пору. Туди вони молодь фотографується і приємно сюди прийти, чесно кажучи. Дуже люблю, коли цвітуть у нас сакури, тому що дуже гарно. Веселіше стає, хочеться жити. Настрій суттєво підвищується в цю пору. Чудова пора весняна. Все забарвлюється в кольорові фарби і взагалі з'являється весняний настрій. Звичайно, прекрасний настрій, який би він не був, від сакур, від цієї прикраси, дуже гарний. А тим більше всі люди мають такий настрій піднесений, діти гуляють, випускники фотографуються, все чудово. Жителі Виноградова жартують, в цей період взагалі забувають, що таке стрес. Аби зняти нервове напруження, сеанси сакуротерапії в центрі міста абсолютно безкоштовні. Як для місцевих, так і для гостей. Багато є знайомих, які приїжджають. Спеціально тоді, коли цвітуть сакури, тому що вони теж дуже люблять і фотографують собі на пам'яті. І кожен рік зараз приїжджає. Мені дуже подобається. З Венгрії приїжджають, з Києва, Лубни, Суми. Помилуватись дивовижними деревами, квітами зазвичай можна впродовж 2-3 тижнів. Тож цей період варто використати по максимуму.